Черги є, проте помірні. На українсько-угорському кордоні КПП ТЕСА охочих перетнути державні рубежі чимало. За інформацією прикордонників Чопського загону, за вчорашню добу у їхніх пунктах пропуску на виїзд з України оформлено 14 313 осіб. Із них 895 – це іноземці. Сьогодні ж ситуація наступна. Так, на даний момент перед пунктом пропуску ТЕСА у черзі на оформлення перебуває 340 легкових автомобілів. І інтенсивніша ситуація перед пунктами пропуску на українсько-угорському кордоні. Зокрема, перед пунктом пропуску Ужгород у черзі перебувають понад 1150 легкових автомобілів та 900 осіб, які прямують в пішому порядку. Також значне накопичення перед пунктом пропуску Малий Березний – це понад 1000 легкових автомобілів. У Чопському загоні кажуть, черги є і в мирний час. Прикордонники наразі разом з іншими службами докладають максимум зусиль, аби ситуація була під контролем. На даний момент фіксуємо черги перед усіма пунктами пропуску Чопського загону. Черги менші на українсько-угорському кордоні, оскільки угорська сторона не пішла на послаблення і здійснює пропуск відповідно до попередніх вимог. Людей, які чекають чергу на кордоні, пригощають чаєм, також надається медична та психологічна допомога. Усі закликають зберігати спокій та не панікувати. Панікувати, звісно, не варто. Ми закликаємо до того, щоб люди зберігали спокій, розуміли ситуацію, спокійно очікували на оформлення. Ми значно збільшили кількість прикордонних нарядів. Постійно спілкуємося з колегами щодо прискорення руху і зазначу, що жодних збоїв в роботі не зафіксовано. Також нагадаємо, що є і альтернатива перетину кордонів. Зокрема, це стосується жінок, дітей та літніх людей. Це Чопський вокзал, звідки їздять потяги до сусідніх країн. Черги тут хоч і є, але вони до митного контролю. Також більшість із людей у натовпі складають іноземці. Закарпатці вже вкотре закликають зберігати спокій та рівновагу. Ситуація в області є контрольованою.